Організація міських маршрутів громадського транспорту, виконання умов договорів перевізниками, а також банальне хамство водіїв стало основними питаннями у порядку денного засідання постійної комісії з питань промисловості, транспорту, енергозбереження та торгівлі в міськраді. Численні скарги громадян на роботу маршрутного транспорту у Миколаєві змусили членів профільної депутатської комісії зібратись разом із засновниками фірм-перевізників, активістами, аби розібратись у ситуації, що склалась. На самому початку було озвучено перелік тих самих, так би мовити, недоліків в роботі маршрутників. Основна маса жалоб, яка приходить на горисполком, – це відказ від платного проїзду. Тобто на всіх підприємствах, теж по кожному питанню, заявитель и представитель предприятия, водители вызываются в управление транспорта и по каждому вопросу отрабатываются. Прикладом такої, так би мовити, роботи перевізників можна назвати 87-й маршрут, одна з кінцевих зупинок якого – Широка Балка. У цьому мікрорайоні проживає 10 тисяч осіб. Проте вже після 20:00 доїхати туди майже неможливо. Були зібрані підписи, піднято питання про перевезення в Широкій Балці, проведені зустрічі з речником, безпосередньо він виїжджав на місце, спілкувався з місцевими жителями, запевнив, що питання буде вирішене. Активісти, намагаючись відслідкувати, скільки машин працює на маршруті, виявили цікавий факт. На маршруті номер 41, від якого перевізники відмовились, також у годину пік працюють машини. Цей факт ще треба розслідувати. Транспортники у відповідь поскаржились на відсутність машин. Кількість автівок рік у рік зменшується. Зараз на 60 маршрутах працює 1050 машин. Наступного року їх буде ще менше. У нас було 96 маршрутів. Ми чувствовали, що в предыдущій каденції, що це много. И пришли с предложением, с нашей же депутатской комиссии, от депутатов было предложение сократить количество маршрутов, но улучшить их качество обслуживания, наполнить больше транспортом. Перевізники нагадали і про відсутність компенсації за перевезення пасажирів-пільговиків. 1 250 000 – таку суму щороку виділяє міська рада на компенсацію. Нинішнього року жодної копійки до фірм-перевізників не потрапила, а причина виявилась простою. Проблема в учеті провоза льготних категорій пасажирів. Сам порядок учету льготних категорій пасажирів предусматриває запись ведення журналів, які записують фамілію льготчика, номер удостоверения, яким видан. Естественно, ни один водитель на маршрутном автобусе, на другом автобусе не будет это делать. Аби уникнути транспортного колапсу, що прогнозують перевізники, потрібна оптимізація маршрутів. Спроба зробити це вже була і не одна. Запрошувались різні фірми. Намагались це зробити і транспортники та профільна комісія. Наступного тижня нова запрошена фірма презентуватиме свій проект оптимізації маршрутів миколаївського пасажирського транспорту. Сума, яку запросили кияни за проведення цих робіт – 3 мільйона, здивувала не тільки мера. Нужно сделать вот эту работу. Эта работа стоит денег. Ну, я, конечно, был удивлен, что 3 миллиона. Ну, будем, пускай они покажут, что и почему и как. Нужно просто закатать рукава и сделать. Есть процесс, есть результат. Вы сколько созывов депутатов Совета? Я в транспортной комиссии 6 месяцев. Ответьте на вопрос. 7. Сколько раз, сколько вы? Четвертый. Четвертый. Да. Проблема есть? Проблема чего? Транспорта в городе Николаеве. А якщо не оптимізувати маршрути, то мешканці Широкої Балки та Матвіївки так і будуть ходити пішки ввечері з половини свого шляху. І тут треба чимось поступитись. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.